А мешканці міста, про яке піде мова далі, ледве не щодня бачать у своїх вікнах новий краєвид. Артисти та персонал найстарішого у світі цирку майже цілий рік подорожують країною на потязі, який нагадує маленьке містечко з квартирами, рестораном і навіть школою для дітей. Циркові трупи Ringling Brothers і Barnum & Bailey почали виступати ще у другій половині 19-го сторіччя. Нині країною подорожують два окремі потяги, які належать цій компанії. Про життя мешканців одного з них розповідає Наталя Леонова. Do you have what it takes to be a hero? Do you have what it takes to fly? Нова вистава цирку Ringling Brothers Barnum & Bailey отримала назву «Дракони». Now it's time for one more try to lay down their bed. Розпорядник манежу Джонатан Айверсон, у минулому оперний співак, приєднався до колективу 10 років тому. Його привабила історія та таїнство найкращого шоу на землі, як рекламує себе цирк. Частина того таїнства – найбільший у світі приватний потяг. Я страшно його люблю. 350 артистів цирку, тварини, всі разом ми подорожуємо залізницею по всій Америці. Айверсон подорожує з дружиною-танцівницею та двома дітьми. Життя родини максимально наближене до нормального побуту. У потязі вони готують, приймають душ, беруть білизну. Це так весело. Кожного тижня у нас як міні-відпустка. Ми насправді маємо можливість побачити всю країну. Америка така гарна. Алекс Барні, клоун у другому поколінні, погоджується. Подорожуючи потягом, ми пересікаємо справжню глибинку, бачимо, що відбувається у решті країни. Насправді ці поїздки потягом – найяскравіший момент цієї роботи. Поміж 32 сімейними вагонами купе – солодкий вагон, справжня кухня та їдальня. Сюди родини приходять і поспілкуватися. Заправляє всім шеф-кухар Майкл Вон та його команда з 6 осіб. Він каже, це як годування великої родини. Усі тут працюють разом. Клоуни, вершники – всі ці групи працюють разом, як єдина родина. Кожного разу під час нової вистави Вон приводить кухню у бойову готовність, а після шоу часто організовує вечірку. Поки батьки виступають, діти займаються у класних кімнатах, розташованих за лаштунками сцени. Мене Кеттлс – їх вчителька. Мій досвід показує, що ці діти краще вчаться, ніж діти у звичайних школах. Справа в тому, що вони навчаються у менших групах, і у нас більше можливості приділяти їм індивідуальну увагу. Семирічній Софії Петров з Угорщини школа при цирку подобається. Цікаво зустрічати людей зі всього світу. «Дракони» – це вже 142-га вистава цирку, у якому виступають артисти з 18 країн світу. Акробат Пауло дос Сантос з Бразилії. Перед виставою він святкував день народження свого сина. Це особливий момент, тому що ми всі разом. Я дуже щасливий, тому що у мене є друзі. У мого сина також повно друзів. Ми всі тримаємось разом, святкуємо разом, працюємо разом. А на кожній зупинці у циркачів є нагода виїхати у місто. Чи то просто познайомитись з місцевістю, чи то подбати про справи. Для цього у їх розпорядженні автобус або власне авто, які зберігаються у багажному відділенні. Це наша домівка. Подвір'я міняється. Сьогодні це парк Гершес, завтра у нас під вікнами великий каньйон. І в цьому особлива магія. Де б ми не були, ми завжди вдома. Завжди вдома. Ось та комуна на колесах стоїть міцніше, ніж будь-яка інша. Наталія Леонова, «Голос Америки».